Сьогодні Київ, учора Москва. Президент Франції Еммануель Макрон зустрічається з президентами України та Росії. За підсумками зустрічі, Путін вкотре пригрозив Європі ядерною розправою за Україну в НАТО та деокупацію Криму та управлявся у красномовстві. Макрон акцентував, найближчі дні для України вирішальні. Делегація європейських політиків та дипломатів та міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба сьогодні на лінії розмежування на Донбасі. Чому важливо бачити усе на власні очі? Майбутнє мінських угод та підготовка перемовин Нормандської четвірки. Коли зберуться лідери та чому Путін уникає прямих перемовин в форматі четвірки? Про це говоримо просто зараз в ефірі програми «Інформдень». Вітаю всіх глядачів телеканалу «Дом». З вами Денис Похила. Це програма «Інформдень». Як завжди, просто зараз в цій студії обговорюємо найважливіші новини України та світу. Перемовини Еммануеля Макрона та Володимира Зеленського вже розпочалися у Маріїнському палаці. У 13:40 глави держав зустрінуться з представниками засобів масової інформації. Я нагадую, це перший офіційний візит лідера Французької республіки до України з 1998 року. Жак Ширак був останнім президентом Франції, який відвідав Київ 24 роки тому. Разом з Еммануелем Макроном 8 лютого в Україну також приїжджає та глава Міністерства закордонних справ Франції Жан-Ів Ле Дріан. І я нагадую, що президент Франції та Росії Еммануель Макрон та, відповідно, Володимир Путін уклали угоду щодо зниження напруженості ситуації навколо України. При цьому Кремль чекає на схвалення цих умов від Вашингтону. Про це повідомляє видання Financial Times. За інформацією видання, яке посилається на французьких офіційних осіб, Путін та Макрон домовилися, що Російська Федерація нібито не здійснюватиме нових військових ініціатив. Разом з тим, Кремль начебто погодився взяти участь у діалозі щодо розгортання власних збройних сил. Давайте почуємо пряму мову. Коли підписували мінські домовленості, не було такої присутності на кордоні. Це важливий момент, який був частиною нашого обговорення з Путіним. Вирішення українського питання може бути лише політичним, і база його вирішення – це мінські домовленості. А нормандський формат – це правильний формат Україна, Росія, Франція, Німеччина біля круглого столу. В нашій студії сьогодні політолог міжнародних Антон Кочухідзе. Антоне, радий вас вітати в нашій студії. Вітаю вас. Як казав Макрон на брифінгу, найближчі дні будуть максимально вирішальними. Давайте так, ситуація має такий вигляд, що приїзд Макрона в Київ сьогодні, його перемовини за Володимиром Зеленським, це ледь не найсерйозніше те, що має відбуватися останніми днями в Україні. Ми не говоримо зараз про візит Олени Бербок, можливо, пізніше про це згадаємо, але менше з тим. З огляду на те, ким себе намагається вибудувати, показати Макрон як новим лідером Європейського Союзу після того, як Ангела Меркель пішла з своєї посади, а Шольц ще не набрав тієї сили, яку, можливо, мав би набрати. Макрон зараз лідер, можливо, навіть єдиний поки що. Що відбуватиметься сьогодні, на вашу думку, з огляду ще й на поїздку Макрона в Росію? Насправді в Європі йде робота між двома вісями, скажімо так. Перша вісь – Лондон, Анкара достатньо потужно включилися. Ви бачили минулого тижня і зустрічі пана Джонсона з президентом Зеленським, президента Ертогана з президентом Зеленським, конкретні домовленості, особливо військово-технічного характеру і з Британією, і з Туреччиною, що дуже важливо сьогодні для України. Нова ініціатива президента Ердогана по тому, що він готовий стати медіатором для організації зустрічі між президентом Зеленським і президентом Російської Федерації. І за даними, знову ж таки, турецької сторони, від президента України є погодження на цю зустріч саме в Туреччині. І це означає, що ось ця геополітична вісь, вона активно підтримує Україну, вона ініціює переговори, вона завдає темпу, вона формує порядок денний і так далі. І питання, а де тут Берлін з Парижем, зі своїм медіаторством, зі своїм нормандським форматом і іншим? Дійсно, був позитивний момент, зустрілись радники, дійсно, перемовини були заблоковані, і принципова домовленість від тієї зустрічі – припинити вогонь на системній основі. Так. Однак, що далі? Тобто, 7-8 років,
Німеччина з Францією є медіатором. І тому це є реакцією на те, що вони не можуть відставати, якщо вони хочуть мати вплив на європейську політику, на європейську безпеку. А мати вплив – це не лише мати багато грошей, велику армію і просто бути сильними. Це ще можливість залучатися до різних політичних процесів і під свою відповідальність їх вирішувати. І вочевидь, що сьогодні ініціатива фактично Вашингтон, Лондон, Анкара в підтримці України, вона є більш потужною. І на фоні цих всіх подій і Франція, і Німеччина виглядають як союзники Російської Федерації, за великим рахунком. В лояльності ми можемо їх так делікатно підколювати і, скажімо, натякати про це. Давайте зараз поставимо тоді, можливо, акценти. В лояльності чи не в спроможності побороти політику Путіна? За зустрічі лідерів Нормандської четвірки 15 грудня 2019 року минуло вже більше 2 років. Два роки, кілька місяців, так? Але Росія не виконує ті умови, які були підписані під час того саміту. Ми маємо говорити про неспроможність впливати, бо навіть вчорашня зустріч Путіна та Макрона, вона, чесно кажучи, спільний брифінг, мав вигляд, я не знаю, дивний насправді був дуже брифінг. А Путін жартує, недоречні жарти, Макрон на нього дивиться, як на доволі дивну людину, доволі дивну персону. Про його слова Путіна я далі скажу, зараз не хочу деталізувати, так? Манчестер, це неспроможність чи це не бажання просто? Насправді не бажання. По-перше, є генеральна лінія тиску на Російську Федерацію з боку Вашингтона, Лондону і тієї ж Анкари. Угу. Вона реалізовується вже багато років, насправді, особливо, якщо ми говоримо про Лондон та Вашингтон, стратегічне завдання – зменшити вплив в регіоні, особливо там Східної Європи. Франція на фоні цього, на фоні цих протиріч намагалась вибудувати свою там вагу геополітичну, так, політичну і так далі. Ця вага полягала в тому, що фактично, враховуючи, як вони це називають, історичні зв'язки між Парижем та Москвою, саме французи можуть розмовляти з росіянами так, щоб чути їх, і щоб росіяни чули європейців. Ну і Путін каже, що Макрон єдиний, з ким можна вести діалог. Однак, давайте тепер поглянемо на наші національні інтереси. Пан Саркозі теж вів перемовини по припиненню російської агресії в Грузії. Чим це закінчилось? Окупацією грузинських територій. Тому це все зводиться до наступного. Багато разів офіційні представники Франції казали про те, що 30 мільярдів російських інвестицій знаходиться в їхній економіці. Ось це є ключовим фактором формування. Тобто, перше, це те, що на противагу Вашингтону, будучи мостиком між Вашингтоном, Москвою, між НАТО та Москвою, Франція намагається втілити свою особливу роль геополітичну. А інше, що це конкретні гроші, конкретні інвестиції від російського бізнесу, які вони хочуть збільшувати. Тому тут, знаєте, якби, їм, м'яко кажучи, не до України. За великим рахунком. Тому що ці дві держави, Франція і Німеччина, вони є послідовними по лояльності до Російської Федерації. Згадаємо Бухарестський саміт 2008 року, так, квітень. Вони заблокували і Грузію, і Україну від надання ПДЧ. І обидві ці держави отримали агресію. Чи готові французи або німці нести відповідальність за це? Навряд чи. Вони не люблять про це говорити. Однак колективний Захід вмовляв їх, переконував і так далі. Вони зайняли таку принципову позицію. Результат – окупація грузинських та українських територій, посилення Путіна в Східній Європі, повернення реалполітік, використання збройної сили в міжнародних відносинах і так далі. І паралельно, вони ж нам розповідають про демократію, про міжнародне право, так, про цінності гуманітарні, за якими пан Макрон знімав санкції фактично з Російської Федерації в ПАРЄ. А паралельно вони будують «Північний потік-2». Тобто, де ж ваше засудження? Тому що в «Північному потоці-2» там же ж є 50% «Газпрому», так, 50% – це там німецькі, французькі компанії і британська Shell. Британія, не дивлячись на інтереси своєї компанії, вони блокують
і виступають за санкції Північного потоку-2, а французи з німцями лобіюють інтереси своїх компаній. Тому як у нас гуманітарні цілі по збереженню життя людини є тотожними щодо реалізації економічного проєкту з агресором, ну, мабуть, трішки петляють та віляють. Наші. Щодо гуманітарної частини, ми так само з вами пізніше, про що правда, будемо говорити, про мінські домовленості, адже чомусь наші європейські партнери, якщо говорити про Францію і Німеччину, вони саме ставлять акценти на політичних аспектах. Дуже часто забуваючи, на жаль, чомусь про гуманітарні. Про Путіна я сьогодні вже згадав, самі нічого не виконують, а від нас вимагають якихось виконань. Давайте так не гратимемо, це погана пісочниця. Нам така гра не подобається. Таким чином, президент Росії Владимир Путін характеризував ситуацію навколо України та НАТО. Давайте почуємо. Приехали в 2014 году представители нескольких стран, европейские страны поставили подписи гарантии под мирным течением политического процесса. Через три дня захватили власть вооруженным путем. Сами ничего не исполняют, а от нас требуют каких-то исполнений. Давайте так не будем играть. Это плохая песочница. Нам такая игра не нравится. Значит, но согласен, сейчас есть то, что есть. Надо искать выход из этой ситуации. Вот мы с господином президентом этим и занимались в течение нескольких часов. Подібними заявами, і не лише, і тими заявами, що було раніше, і діями, і те, про що ви говорите, співпрацю з Францією, Німеччиною, Путін часом не розділяє Європу як таку, ЄС, Європейський Союз, тому що коли Франція або Німеччина каже про певні поступки заради Путіна, або потім про це пишуть європейські ЗМІ, на ці поступки щодо України не погодяться 100% наші партнери Литва, Латвія, Польща, ті країни, які нас підтримують, і які самі прекрасно розуміють, що таке вплив усієї російської імперії, Росії, як би вона себе не називала. Ну, насправді, я би не перебільшував роль Москви в тому, що вони роз'єднують Європейський Союз. Відмінність підходів до різних політичних питань, до різних економічних питань, до навіть безпекових питань, і зумовлює ту, скажімо, різницю позицій, яка є у Парижа та Берліну, на відміну від Варшави або Балтійських держав, які є складовою, знову ж таки, британської стратегії по створенню мережі безпеки, свободи. Тому яка ситуація виходить? З одного боку, нові члени ЄС, коли вступали до цього євроінтеграційного об'єднання, їх підтримували грошима, їх підтримували в проведенні реформ, ну, багато в чому їх підтримували, однак вони, як суверенні держави, не готові були лягати під інтереси Берліну або Парижу, тому що стара Європа трішки далі, аніж Варшава. Тобто, якщо, не дай Бог, нова військова агресія проти України, то наступна Польща. І це вони розуміють. І виходячи з цього, вибудовувати свою політику, стати сильнішими, залучити більше британців, американців, поставити системи ПРО в 13-му році, якщо згадаєте, в листопаді почали розгортати. Це ж не просто так. А німцям з французами було, м'яко кажучи, все одно, що там ті поляки з росіянами і з їхніми історичними відносинами. То Європа тому сама розділяється навіть без я до чого веду, що коли ви державі відмовляєте, з одного боку ви розповідаєте, ні, ти ж наш партнер. Ми ж разом в Європейському Союзі, у нас бути має солідарна позиція. А коли тобі партнер каже, що у нас трішки проблеми, там їхня розвитка тут працює, вони фінансують правих, а вони кажуть, та нічого, все буде нормально, ми там з'їздимо, домовимось, і нічого, реакції ніякої нема, то тоді зрозуміло, що йде роз'єднання позицій. І що виходить? Що кожна з держав ЄС фактично, що хоче з ЄС бере, але за собою залишає право формувати там такі політичні фактично альянси і союзи, які забезпечують їхню безпеку. Антоне, не більше, останок, не менше. Аби перейти вже до іншої теми, давайте все ж таки повернемося до Макрона. Буквально 30 секунд. Ваші особисті, можливо, там переконання, що сьогодні Україна отримає від візиту президента Франції та очільника МЗС Франції в нашу країну. Неофіційні, які потім на брифінгу ми почуємо. Прориву не буде. Вочевидь, він передасть президенту України спільне бачення з президентом Путіним, як досягти деескалації. Тобто та більш активна і агресивна політика фактично там від британців і турків, вона трішки не влаштовує росіян.
Тому я думаю, що через Макрона передають пропозицію. Що там, я не знаю. Так. Однак, мабуть, що за базу беруть мінські домовленості. І знову, скажімо так, буде ситуація глухого кута, тому що я щось критики від Макрона не почув. Або його бачення, як він дивиться на ці мінські домовленості. Він там постійно каже, що там Україна підписала, а що Росія не підписувала, а що там нема пункту 12 про копенгагенські критерії щодо проведення виборів. Чи як? Він якось так, знаєте, з одного боку і не хотів вдома там отримати ляпаса за свою таку відкриту лояльну позицію. Але з іншого боку він нічого не конкретизував. До виборів Франції 2 місяці, так? І цю поїздку також називають таки передвиборчою більше. Ви задали про Мінськ, так само про це далі будемо говорити. В переговорах щодо безпеки та стратегічної стабільності між Росією та країнами Заходу поки спостерігається повне затишшя та певне. Але в цей час Росія продовжує стягувати війська до українського кордону, а до Києва мало не щодня приїжджають високі гості з Європи, обіцяючи подальшу військову допомогу, також нагадуючи Москві про санкції, які її чекають у разі подальшої ескалації конфлікту. Давайте просто зараз почуємо думку першого заступника, голови української делегації у тристоронній контактній групі Андрія Костіна. Це сигнал того, що Російська Федерація просто хоче, щоб було підтримано її позицію, фактично переписування мінських угод, замість того, щоб намагатися досягти домовленості в рамках мінських угод, хоч би якими складними вони були. Адже головне для нас у цих угодах Росія має повністю піти з території Донецької та Луганської областей. І після цього Україна сама налагоджуватиме там мирне життя. Виконуючи обов'язки першого заступника голови української делегації в тристоронній контактній групі Андрій Костін. Значення мінських домовленостей щодо вирішення ситуації на Донбасі обговорили також у Вашингтоні. Держсекретар США Ентоні Блінкен наголосив, цитую, «Україна виконує свої зобов'язання на відміну від Росії». Про це він заявив на зустрічі з Верховним представником Євросоюзу з закордонних справ та політики безпеки Жозепом Борелем. Давайте почуємо. США и Украина едины в том, что Минск – это путь вперед, чтобы разрешить ситуацию на Донбассе, созданную российским вторжением в 2014 году. И это самый лучший путь восстановить украинский суверенитет. Украина последние годы постоянно продвигается в имплементации Минских соглашений. Если вы посмотрите на прописанные условия, то честно будет сказать, Украина их выполнила едва ли не все, тогда как Россия не выполнила никаких своих обязательств. Зараз з нами на зв'язку Андрій Дегтяренко, головний редактор «Реальної газети». Андрій, я вас вітаю. Вітаю. Як заявив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов, виконання мінських домовленостей в тому вигляді, в якому вони є зараз, це буквально руйнація України. Менше з тим, є кластери, є плани абсолютно різні. Так, є план Кравчука, ми вже забули, певно, про таке. Є кластери Німеччини та Франції. Можливо, скомпонувавши те, що є в подібних документах, ми можемо отримати якусь істину, за якою маємо йти. Пропускну істину, давайте так. Бо ті мінські домовленості, які є зараз в тому вигляді, вони не влаштовують нас. Ну і плюс не варто забувати про те, що жодних поступок Російської Федерації в аспекті Донбасу та Криму ми не робитимемо. Про це, зокрема, каже українська влада. Ваша думка стосовно цього? Ну, по-перше, да, є, так би мовити, ключові питання, принципові питання, в яких повністю розходяться Росія і Україна. Але от чим мені імпонує кластерний підхід, це тим, що можна вирішити в першу чергу, ті другорядні питання не настільки принципові для державного устрою України, не настільки принципові для Росії, але вони могли б значно покращити життя людей, які живуть як на окупованих територіях, так і взагалі в зоні конфлікту. От, наприклад, досі не можуть відкрити КПВВ в Луганській області. Я маю на увазі це «Щастя», автомобільний пункт пропуску. Зараз в Луганській області немає автомобільного пункту пропуску, а інший в Золотому. І важливо, що це вже ці пункти пропуску вже фактично обладнані з обох боків. Просто бойовики поставили цей процес на паузу, тому що росіянам невигідно, щоб взагалі були хоч якісь поступки і в рамках мінських домовленостей, і в рамках нормандського формату, які б покращували життя в зоні конфлікту, на підконтрольній території. От в цьому і іронія, що
заблокувавши через принципові позиції, Росія фактично не дає рухатися нам в тих позиціях, які не є принциповими, в яких ніби сторони погоджуються в тому, що треба підвисити безпеку людей, зробити так, щоб вони могли вільно пересуватися, якось забезпечити їхні права, в тому числі і фінансові. І купа є таких питань, але ці напрямки теж не рухаються. Mm-hmm. І для мене було б дуже важливим, щоб навіть через цю ситуацію з можливим російським вторгненням, з тим, що європейські, не тільки європейські перші особи приїжджають в Україну і починають ці переговори. Дуже було б важливо, щоб питання нормандського формату, питанського мінського процесу рухалося і також і в інших напрямках. Ну, ми розуміємо, да, що принципових вони рухатися не будуть, але є купа інших питань, які мають бути вирішені. Андрію, я буквально хотів би на хвилинку повернутися до максимально важливого аспекту, як закриті КПВВ «Щастя» та «Золоте». Про них, зокрема, пан Костін у вищезгаданому інтерв'ю казав. Зараз спробую себе поставити на місце якогось російського куратора так званих республік. Окей, люди не виїжджають на територію підконтрольну українській владі. Так, вони не можуть вакцинуватися, вони не можуть отримати пенсію. Вам не здається, що таким чином російська влада отримає в ці, даруйте за такий вислів, на жаль, що я кажу його про свою малу батьківщину, законсервований простір, який постійно нагнітається, зокрема, подібними закриття КПВВ, обмеженнями, які є на тій території просто зараз. Ну, коли ти таке робиш з людьми, можуть початися просто, можливо, мітинги якісь, невдоволення. Просто невдоволення може в щось більше перерости. Ну, я так не думаю, тому що ми вже бачили, що і в минулі роки, коли була значна заборгованість по зарплаті у шахтарів, люди йшли на голодування, люди спускалися в шахту, не хотіли туди підніматися, і закінчилося все тим, що окупаційна влада просто інформаційно заблокувала цих людей, майже інформація не надходила, їх виключили з інформаційного потоку, в першу чергу внутрішнього, тобто їхні офіційні так звані медіа повністю про це не говорили. А людей, які були активістами, які підбурювали інших, їх фактично просто вкидали в підвали і, ну да, там вони там видали частину заборгованих грошей, але головне, що вони змогли повністю ці протести локалізувати і знищити. Тобто я не боюся, насправді, на жаль, да, що люди зможуть там повстати, тому що кількість, так би мовити, органів, які є репресивними, там дуже велика, як скільки людей там працює, якщо їх буде не вистачати, в будь-який момент росіяни можуть власних так званих спеціалістів туди перекинути і військами навіть оточити ті території, які будуть бунтувати. Тобто, на жаль, я думаю, що зараз це неможливо. І більш того, будь-яке погіршення соціальної ситуації, враховуючи те, що пункт там зараз неможливий, так, буде негативно впливати на імідж України, в першу чергу. Бо всі негаразди, всі біди людей на окупованій території, російська пропагандистська система буде в першу чергу звинувачувати українську сторону. Хоча за міжнародним законодавством саме окупант має нести, зокрема, відповідальність за тих людей, які проживають на окупованій території. Ну, але це до слова. Андрію, я дякую вам. Андрій Дягтяренко, головний редактор «Реальної газети», був з нами на зв'язку. Друзі, те, що ви просто зараз чули, це ще один приклад того, що ані Владимир Путін, ані будь-який російський чиновник, представник так званої російської влади чи місцевої так званої влади на території окупованих районів Донецької та Луганської областей, вони не про людей думають. Абсолютно не про людей, можливо, неможливо, а взагалі про дещо інше. Про поїздки ми також сьогодні згадували. В рамках візиту в Україну глава МЗС ФРН Анлена Бербак вирушила до прифронтової смуги на сході країни, щоб отримати уявлення про ситуацію в зоні бойових дій та поговорити з місцевими жителями. Після цього у неї запланована зустріч з представниками спеціальної моніторингової місії Організації з безпеки та співробітництва в Європі, тобто ОБСЄ, до завдань якої, я нагадую, входить, зокрема, контроль за дотриманням режиму припинення вогню. Згодом очільниця МЗС Німеччини має намір зустрітися зі співробітниками неурядових організацій. А ще учора Анна Бербак зустрічалася з міністром Кулебою, її колегою. Давайте просто зараз почуємо. Ми вдячні готовності Німеччини прийняти
чергову зустріч радників нормандського формату і ту вагому, серйозну, ґрунтовну підготовчу роботу, яку зараз проводять наші німецькі колеги з метою підготовки цієї зустрічі. Це дійсно важливо. Ми зараз всі зосереджені на дипломатичному врегулюванні нинішньої кризи. Ані Німеччина, ані Україна не прагнуть силового розв'язання конфлікту. Ми, звичайно, підтримуємо територіальну цілісність України, і саме це я хотіла б висловити цим візитом і підкреслити чітко, що ми зробимо все, щоб не відбулася подальша ескалація. Тому ми запланували низку жорстких заходів щодо Росії. Ці санкції є безпрецедентними та скоординованими з усіма партнерами. Давайте трошки, Антоне, про поїздки саме подібні. Пам'ятаєте, зокрема, про такий формат величезний, новий для України та для всього світу, Кримська платформа. Також говорили, що її, можливо, варто буде проводити десь там на Херсонщині, щоб от безпосередньо там бачити Крим, Крим український, і туди саме мають спрямовані бути абсолютно усі дії, про які говориться на Кримській платформі. Подібні поїздки представників МЗС різних держав. Як вони впливають на сам процес? І чи впливають вони взагалі? Приїхали, поговорили, побачили ситуацію, але ж політика Німеччини навряд чи від того зміниться. В дипломатії важливий механізм, насправді, візитів, тому що під час візитів відбуваються зустрічі тет-а-тет, коли лідери держав або лідери Міністерства закордонних справ можуть обмінюватися конфіденціальною інформацією, розвідувальною інформацією, різними даними і так далі. Тому це абсолютно робочий візит. Треба це розуміти, тобто є там саміти там проривні, ну, як, наприклад, там Ердоган приїхав, підписали вони з Україною там договір про вільну торгівлю. Однак скільки років він про нього домовлялись, правильно? Тобто якщо б не було тих робочих візитів, то такого помпезного підписання, ну, я перебільшу, однак, ну, скажімо, важливого підписання не відбулося б між державами. Тому це рутинна робота дипломатів, в цьому їхнє завдання, потім вони інформують уряди своїх держав і так далі. Інколи буває зондування позиції. Ну, скажуть, ось бачите, у нас є позиція від російських партнерів. Ось вона ось така. Що ви скажете там? Яка ваша позиція буде? Тобто це складна гра, яка залишається за лаштунками, ми її не бачимо. Цей візит, він знаковий з точки зору того, що нова влада в Німеччині, нові обличчя в Німеччині, вони поглиблюються в цей процес. Дуже важливо, що пані міністр поїхала на лінію розмежування, що вона особисто зустрілася з міністром закордонних справ. І особистий контакт дипломатів, він завжди облегшує роботу всього відомства і комунікації між державами. Тому з цієї точки зору, суто дипломатичної, це позитив. Чи буде прорив? Прориву не буде. Тому що, відверто кажучи, сьогодні Франція і Німеччина не відіграють ключову роль, скажімо так, в стабілізації ситуації навколо України. Але менше з тим вони залишаються лідерами. Медіаторами. Ну, вони залишаються лідерами Європейського Союзу, однак, ну, розумієте, що відбувається? Патова ситуація, Антоне. Ну, по-іншому не сказав. Радник Ердогана вчора сказав дуже важливу річ, яку там в Україні не завжди сприймають, що Російська Федерація почала ось цю нову ескалацію для торгів з Заходом. На Заході вони не торгуються з Німеччиною та Францією. Вони торгуються конкретно зі Сполученими Штатами Америки. Так. Тому треба їм якось своє обличчя, я маю на увазі Німеччини, Франції, зберігати своє лідерство, вплив, показувати, що в них теж є формат, де вони можуть впливати, об'єднувати. Тобто вони намагаються за рахунок м'якої сили показати, що вони ефективні. Тобто якщо вони посадили за стіл перемовин Україну та Російську Федерацію, то суто з дипломатичної точки зору це дійсно зусилля, як пан Кулеба сказав, що надзвичайні зусилля зараз німецька сторона запроваджує для реалізації зустрічі, прийому дипломатів, там створення можливого протоколу або формування спільної заяви після цієї зустрічі і так далі. Тобто це така робота, ну, не з легких, однак впливати на процес –
впливати на Росію, заганяти Росію їм не вдається. Тому що ну, не можна однією рукою махати шаблею, а іншою намагатись у росіян газ купити. Менше з тим, коли зараз говориться, зокрема, в українських ЗМІ про утихомирення агресора, коли говориться про те, що Путін потрохи збавляє зараз ось цю войовничу риторику, говориться про перемогу, в цьому принаймні таймі, якщо так можна сказати, перемогу України та США. Не Німеччини, не Франції, знаєте, на завершення оцієї теми участі, не Німеччини, ані Франції лідерів типу Європи, а саме України та Сполучених Штатів Америки. Щодо військовослужбовців Російської Федерації, які перебувають біля наших кордонів, ударної групи російських військ для наступу на Україну немає. У цьому, зокрема, запевнив міністр оборони України Олексій Резніков, буквально нещодавно заявив він про це, що Москва розглядає кілька варіантів дестабілізації України зсередини. Офіційний Київ готовий до будь-якого сценарію. Міністр наголосив, зараз активно розгортаються сили територіальної оборони. Причин для паніки немає. Я нагадаю, раніше представник незаконних збройних формувань закликав Кремль відправити додаткове озброєння до ОРДЛО. Спроба дестабілізації на наших вулицях, використовуючи так званих антивакцинаторів, чи якихось ще незадоволених економічною політикою, або щось такого на кшталт людей, незадоволених політичним устроєм, і спроба змінити політичний устрій, змінити політичну владу в Україні, от такий сценарій я розглядаю як абсолютно ймовірний, і нам треба для нього готуватися і не дати їм такої можливості. Просто зараз з нами на зв'язку Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг». Вітаю вас, пане Любомире. Так, добрий день, чи чуєте нас? Пане Любомире, вітаю вас. Є невеликі проблеми зі зв'язком, зараз спробуємо знову зв'язатися з паном Любомиром, так, нібито наголошується зв'язок. Ну, коротше кажучи, поки, пан Антоне, до вас тоді питання щодо варіантів дестабілізації. Ми прекрасно собі розуміємо, так, що Кремль, незважаючи на що це таке, за таке об'єднання, давайте так, плани різноманітні, не один завжди, власне, у Володимира Путіна є. Але от коли ми говоримо щодо дестабілізації, аспект Донбасу саме, початок можливої агресії з території окупованих, він розглядається чомусь, ну, десь там, знаєте, всерединці, не серед найперших. На вашу думку, чи є ось цей план найвірогіднішим, тому що про нього, зокрема, пишуть і представники західних ЗМІ, один з найбільших? Ну, треба розуміти технологію агресії. Тобто, агресія, вона не може відбуватися проти тих територій, де немає лояльності до агресора. Тобто, так. Подобається нам чи не подобається, однак, на превеликий жаль, на окупованих територіях окупанту вдалося сформувати лояльний до себе режим. Він абсолютно незаконний з точки зору Конституції України, міжнародного права, однак, тим не менш, є тисячі озброєних людей, окрім там російської армії, які готові співпрацювати з окупантом. Тому ось це є насправді найбільш вирогідний з точки зору технології агресії напрямок другої хвилі агресії. Тому що, ну давайте відверто казати, там у нас багато років існувала ось ця політична технологія лояльності до Російської Федерації, коли, пам'ятаєте, там з 90-х років, десь до 2014 року ми чули там друга мова російська, да, там місцеве, так, ну, тобто, популярні популістичні технології були, хоча, наприклад, там цю технологію ще колись і президент Кучма використовував, однак російської мови другої державної ми не побачили, як і за часів Януковича. Тому я до чого веду? Що ці всі технології вже навіть не використовуються, здавалося б, колись там нам розповідали в якихось там лояльних до Російської Федерації, там серед лояльного до Російської Федерації електорату там чи регіонах. Тому що всі зрозуміли, що Росія – окрема держава, яка здатна вбивати наших громадян. Всі? Я переконаний, всі, тому що показники соціологічні якраз показують маргіналізацію проросійського електорату. Угу. Тобто, ну, я зараз не хочу там всю предісторію розповідати, як багато його було, однак зараз фактично там 10% – це їх максимум.
і ну, в будь-якій державі є так, такий чи інший електорат. Тому це є головний показник, і сьогодні у росіян немає іншої території, лояльної до них, щоб вони ну, не просто заходили агресивно, а ще й створювали відповідні незаконні формування, на яких буде триматись окупаційний режим. Про лояльність, зокрема, бо не лояльність. Якраз з паном Любомиром Мисєвим хотів поговорити, підказують колеги, що він просто зараз на мене зв'язку. Пане Любомире, я вас вітаю. Доброго дня. Пан Антон Кучухідзе, він, зокрема, заявив, сказав про лояльність до агресора, що поступово вона вимилась буквально з українців, не з усіх, але все ж таки. Більше 60% чоловіків готові стати частиною територіальної оборони. Майже 50% жінок, опитаних вашими колегами, не з групи, менше з тим, не з рейтингу. Менше з тим хочуть також стати частиною соціологічної територіальної оборони. На вашу думку, за рахунок чого це все відбувається? Невже Росія сама наступила на ті граблі, які собі поклала, тобто агресією своєю проти України, окупацією Криму та Донбасу, вона дала українцям зрозуміти, каже пан Антон, що насправді Росія – то інша країна, ба більше це агресор, який готовий відхапати частинку нашої території. Так, дійсно, я погоджуюся з Антоном, оскільки до 2014 року у нас була цілком протилежна ситуація з точки зору оцінки Росії як дружньої до нас держави. І після агресії ці думки різко змінилися, і по суті ми сьогодні маємо ситуацію, коли 70% населення говорить про те, чітко висловлюється про те, що Росія є країною-агресором. Ставлення до Володимира Путіна як до президента сусідньої держави є також край негативно. Лише 12% населення ставиться до нього позитивно. В принципі, якщо говорити загалом, сам президент Путін є основним агітатором за вступ України в західні структури і для підняття рівня патріотизму в Україні. Така готовність захищати свої кордони і взагалі захищатися від агресора, в принципі, вона спричинена війною. І зараз, тим більше на фоні поширення інформації про можливий напад Росії на Україну, ми спостерігаємо у своїх опитуваннях зростання патріотичних настроїв, ну і зростання бажання інтегруватися у західні структури, особливо стосовно НАТО. Як українці, на вашу думку, як представника соцгрупи «Рейтинг», реагують на дестабілізаційні певні дії Росії, наприклад, на Донбасі? Тобто, якщо говорити не про повномасштабне вторгнення Російської Федерації, або про ескалацію саме на Донбасі, бо це так само вбивство українців, як мирних жителів та військовослужбовців, чи це сприятиме тому, що українці ще більше ставатимуть до лав територіальної оборони, ще більше вважатимуть Путіна негідником, а Росією не братньою країною, ну, а країною-агресором, яка по факту таки є? Ну, якщо говорити загалом про зміни в суспільній думці, то ми за останні 8 років, в принципі, вже маємо сегментоване суспільство, тому що ті люди, які мають чіткі проросійські погляди, вони навряд чи за останній час зможуть їх змінити, навіть під впливом того, що Росія може напасти на нашу країну і створити тут відповідно таку ситуацію. Можливо, вони навіть і чекають цього нападу і готові в даному випадку змінити, скажімо, свої, ну, не то, що змінити погляди, а перейти на сторону іншої держави. Так, ну, по суті, скажімо, якщо ми ще до 2014 року в багатьох, особливо в центрі України і на півдні, були якісь певні ілюзії стосовно Росії, то, власне, війна спричинила те, що ці люди, які знаходилися в умовно такій сірій зоні, коли вони сумнівалися в тому, або ж, навпаки, висловлює певні дружні свої стосунки з Росією, ну, підтримували, скажімо так, вони змінили, оскільки ну, Росія в даному випадку своїми діями спричинила цю зміну. Але чітко про настроєні проросійські громадяни, які підтримують конкретно проросійські партії, ну і відповідно отримують інформацію з проросійських джерел, вони не змінили думку, залишилися в цьому сегменті і на сьогоднішній день становлять приблизно десь до 25% населення. Ну, але вони в основному зосереджені більше, власне, на сході України і у прифронтових, ну і приграничних зонах. Пане Любомире, наостанок, у нас залишається 30 секунд, буквально у вас буде на відповідь. Водночас, разом з тим, західня преса постійно закидає, дуже часто закидає українців такими панічними публікаціями, я б так би навіть сказав. Плюс, що давайте додамо таку поведінку, яка не є партнерською з боку Німеччини та Франції, можливо, дехто може так сказати, так, коли нам не висловлюється повна підтримка, нам не говориться про призупинення Північного потоку-2 або повного зупинення цього проєкту. Ставлення українців до
наших партнерів, до колективного заходу, хоча давайте, можливо, тут не казати заходу колективного і такого, а там Франція, Німеччина, воно не погіршується тим часом? 30 секунд. Ну, якщо говорити конкретно до заходу, у нас покращилося ставлення до Штатів і до Великобританії, навіть до Туреччини, погіршилося дійсно до Німеччини. Не можна сказати, що це критично, Німеччину все-таки вважають союзною державою, але якщо в динаміці за останні місяці, то там ми бачимо дещо погіршення. Ну і зростання в ставлення, ну як оцінки як ворожої держави, є до Білорусі, оскільки в даному випадку вона повністю є союзником Росії у цій ситуації. Пане Любомире, дякую вам. Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг», був з нами на зв'язку. Антоне, давайте завершимо на тому, з чого почали. Про найближчі дні будуть вирішальними, казав Макрон, президент Франції, на брифінгу. У нас 30 секунд буквально залишається. Хочу від вас почути вашу оцінку найближчого. Ми, звичайно, там вангувати не можемо, так? Але зустріч радників Нормандської четвірки, яка нібито все ж таки відбудеться. Плюс приїзд Макрона в Україну, перемовини з президентом Зеленським. Чого очікувати в плані деескалації ситуації біля України останніми днями? 20 секунд. Робочі зустрічі, якогось надзвичайного результату не буде, тому що він фактично вже відбувся, заново передомовились якраз про припинення вогню. Я думаю, що Росія і надалі буде нагнітати ситуацію і на практиці деескалацію не продемонструє біля наших кордонів. Підказують мені колеги, що у нас трошки більше, так, аніж 20 секунд, тоді хочу розгорнутися, що, знаєте, вклались. Менше з тим, тоді, знаєте, розгорнітіша відповідь. Окей, зустріч відбудеться буквально так найближчими тижнями, як найближчими днями Нормандської четвірці. Західна преса просто зараз говорить про те, що знову Україну в обличчі Андрія Єрмака вмовлятимуть на певні поступки, на певні такі дозволи Російської Федерації. Хоча ані Володимир Зеленський, ані Єрмак не казали про те, що казали, точніше, про те, що ми на поступки не підемо. І знову ж таки, у нас виходить патова ситуація, як в Мінську, з мінськими перемовинами. Ми не готові на умови Російської Федерації, бо просто ми таким чином втрачаємо свою державність. Росія не піде на поступки, тому що це Росія, тому що імперські амбіції, тут можна перераховувати. Тьма просто, у нас ефіру не вистачить на це. Патова ситуація, з якої просто немає виходу. Вихід є тримати свою позицію. Ви згадали пана Єрмака, в нього, в президента, абсолютно адекватна позиція. Спочатку питання безпеки мають бути вирішені, потім політичні питання. І це не лише, ну знаєте, як там, хотєлка України. Це прописано в Мінських домовленостях. Угу. І це є, скажімо, основою міжнародного права, тому що, наприклад, вибори, за які так ратують деякі західні політики і Російська Федерація, щоб вони були міжнародно визнаними, вони мають відповідати копенгагенським критеріям. Так. А один з критеріїв – це якраз таки наявність ефективного контролю суверенною державою над цією територією, відновлення суверенної влади для забезпечення якраз таки повноцінної роботи всіх органів, які мають забезпечити ці вибори, починаючи від ЦВК і закінчуючи там поліцію журналістами, і продовжуючи можливістю запрошувати міжнародних спостерігачів. Це страшний сон Путіна. І що найголовніше, щоб волевиявлення не було під дулом автомата. Так. Тому що волевиявлення в копенгагенських критеріях, воно має бути вільним і свободним. Тому, якщо, ну, до чого? Тобто, це не просто, знаєте, наше керівництво так вирішило. Це є логіка політична, яка склалась десятками років, що поки є дуло пістолета біля твоєї скроні, ти вільний вибір не зробиш. Ну, тут не про мир, тут трошки про інше. Тому, Антоне, дякую вам. Антон Кучухідзе був в нашій студії. Друзі, я з вами прощаюсь буквально ненадовго. Залишайтеся в компанії нашого телеканалу.